Дорогі українці, з вами знову Олександра Амбруш та проєкт Віденського університету MMF. І сьогодні ми будемо з вами говорити про особові займенники та дієслова німецької мови. Що ж таке особові займенники? Це такі маленькі слова, які можуть використовуватися замість імен і іменників. Наприклад, замість імені Сергій ми можемо сказати «він». Замість слова «яблуко» ми можемо сказати «воно». Вони використовуються для того, щоб уникнути безкінечного повторення одних і тих самих слів. У німецькій мові вони майже такі самі, як і в українській мові, за винятком маленької деталі. Давайте подивимося разом. «Ich» – це «я», «du» – це «ти», «Er» – «він», «sie» – «вона», «es» – «воно», «wir» – «ми». А ось тут починається цікаво. Ось у нас є займенник «ви». В українській мові займенник «ви» може використовуватися у відношенні людини, яка старша за вас, яку ви поважаєте. Це може бути ваш вчитель, це може бути ваша бабуся, це може бути незнайома вам людина. Також ви можете використовувати «ви» до групи людей, з якими ви усіма на «ви». А ще «ви» може використовуватися до групи людей, з якими ви усіма на «ти». У німецькій мові ця форма «ir» позначає лише групу людей, з якими ви на «ти». Тобто, Мар'яне, Олеже, Наталю, ви чудові друзі. Я ніколи не забуду, що ви для мене зробили. Наталю, ти мене так підтримала у скрутні часи. Олеже, ти мені допоміг з переїздом. Мар'яне, а ти допоміг мені знайти роботу моєї мрії. Тобто, ми звертаємося до групи людей з усіма, з якими ви на «ти», але ви звертаєтеся до них разом на «ви». В українській мові ми пишемо ввічливу форму з великої літери, і тому ми знаємо, що це ввічлива форма. У німецькій мові ситуація схожа, але у них є ввічлива форма, вона має свій інший вигляд. Це не «ir», це «sie». Вона також пишеться з великої літери, як ми тут бачимо. Але незрозумілість у тому, що існує ще одна форма «sie», яка пишеться з маленької літери. І це не ввічлива форма, це не група людей, з якими ви усіма на «ти», до яких ви звертаєтеся, це вони. Це, наприклад, Оксана і Андрій, вони пішли в магазин. Ось така ситуація. Отже, у німецькій мові ми розрізняємо дві форми. Звичайну – «du» – «ти» і ввічливу «ви» – «зі». А зараз давайте спробуємо побудувати наші перші, найпростіші речення німецькою мовою. Що нам для цього потрібно? Нам потрібна особа, яка виконує дію, а також сама ця дія. У нас особа є, це «я». Ми вже знаємо, що німецькою мовою це «ich». А дія – це наше дієслово «сиджу». Давайте прочитаємо наступні речення. «Ich sitze» – «я сиджу». «Ich rede» – «я розмовляю». «Ich esse» – «я їм». «Ich trinke» – «я п'ю». «Ich denke» – «я думаю». «Ich lese» – «я читаю». «Ich lerne» – «я вчуся». «Ich höre» – «я слухаю».
Ich liege, я лежу. Ich putze, я чищу. Ich bete, я молюся. Ich schlafe, я сплю. Ви, мабуть, звернули увагу на те, що в усіх цих дієслів вони мають дещо спільне. Це закінчення «е». У німецькій мові закінчення «е» у дієслів означає, що ми говоримо про особу, першу особу однини, тобто «я». Усі речення, які ви будете говорити про себе, будуть закінчуватися на «е» у німецькій мові. В українській мові ми маємо таку саму ситуацію. Ось, подивіться, у нас є закінчення «у» і «ю». Ви, мабуть, хочете спитати, чому я тут нічого, сюди нічого не додаю. Справа в тому, що в даному випадку в українській мові молитися – це рефлективне дієслово. Воно працює за трішки іншими правилами, ніж усі інші дієслова. Тому про нього зараз не говоримо. Отже, в українській мові у нас є закінчення «у» і «ю», які показують нам, що говорить перша особа однини. У німецькій мові цьому відповідає закінчення «е». А зараз давайте подивимося, які бувають ще форми, які бувають ще закінчення у дієслів, відповідно до особи, про яку ми говоримо. Ми знаємо форму «е», форму особи, першої особи однини «е». Для «ти» – «ду» – це «ст», «er» – «sie» – це «т», «wir» – «en», «ir» – «t», «sie», а також ввічлива «sie» – це «en». Ви, мабуть, себе питаєте, що ж робити з цими закінченнями, куди їх чіпляти. Ми подивимося це на прикладі слова «denken» – «думати», яке ви бачили на попередньому слайді у реченні «ich denke» – «я думаю». Ось це називається інфінітив. Це форма, яку ви знайдете у словнику, якщо ви пошукаєте «думати». Ми маємо відкинути інфінітивне закінчення «en» і до цієї основи додати наше особисте закінчення. Тобто, якщо я хочу сказати «ich denke», «я думаю», тоді я напишу «denke». Якщо я хочу сказати «ти думаєш», тоді я додам до основи «st», «du denkst». «Er, sie, es» буде «denkt». «Wir» буде «wir denken». «Ir» «denkt». «Sie» «denken». Ви, мабуть, звернули увагу на те, що форма «er, sie, es» і форма «ir» збігаються. Вони виглядають однаково. Як же відрізнити їх на письмі і у мовленні? Для цього потрібно знати, що правила німецької мови не дозволяють відривати одне від одного займенник і дієслово і використовувати їх окремо. Це буде неповноцінне речення і незрозуміле. Чому? І що я маю на увазі? Якщо українською мовою ми можемо сказати, що робить вчитель, відповідь – читає книгу. Ми не говоримо «він читає книгу», це не необхідно. У німецькій мові ми повинні сказати «він читає книгу». Er liest das Buch. На цьому все, дорогі українці. З вами була Олександра Амбруш. До нових відео!